діти у підніжжя пам'ятного монументу воїнам-афганцям та вшанували загиблих воїнів тої війни хвилиною мовчання. Таких, що віддали молоді роки, здоров'я і навіть життя за мир Афганістану на Закарпатті тисячі. Щороку бійці тутешніх організацій збираються з нагоди річниці виводу військ, аби пригадати пам'ятну дату. Значний відсоток учасників бойових дій у Афганістані нині захищають мир у гарячих точках України. Юрій Біляков – один із них. Він втратив руку на війні в Афганістані, але це не завадило йому продовжити свій військовий шлях у 2014 та у 2022 році. Вже в березні військовий з Ужгорода був на передовій, очолив бригаду. Всі свої зусилля сконцентрував заради перемоги України. 43 фактично роки назад, 43-44, закінчилась, я зараз вважаю, безглузда війна. Війна, яка не мала ніяких результатів, маю на увазі геополітичних, але мали наслідки у вигляді оцих хлопців, які зараз сьогодні тут зібралися, у вигляді тих, хто загинув. Воювати треба за свою державу, за свій народ, що, в принципі, зараз ми і робимо. Привітали військових керівники області, подякували бійцям за відважну роботу. Ми повинні боротися заради того, щоб зберегти життя українців, а не виконувати чиїсь імперські замашки, як ми це робили. Я склоняю голову перед кожним, хто поклав своє життя, воюючи за межами держави, виконуючи накази. Це сильні і правильні воїни. Я вам всім сьогодні дякую за те, що ви завжди в суспільстві. І важливо, щоб їхній бойовий досвід передавався новим молодим поколінням. Важливо те, що сьогодні такі учасники бойових дій приймають участь в організації нацпротиву на території, і в тому числі нашої області. Важливо їх підтримувати і пам'ятати ті героїчні дії, які вони в свій час робили. Вітали афганців музичні колективи. Військові кажуть, живуть вірою у мирне майбутнє.